Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні провів робочу зустріч з Генеральним консулом Республіки Болгарія в Одесі. Для нас є дуже важливою домовленості з Болгарією щодо ремонту військової техніки на їх виробничих потужностях. І ми будемо продовжувати співпрацю на цьому напрямку. Моїм розпорядженням на території міста Одеса запроваджено комендантську годину. З 22 години 1 травня до 5 години ранку 3 травня. Нещодавно ухвалою суду за протиправну діяльність був відсторонений від займаної посади один із голів територіальної громади області. Триває досудове слідство. Також є інші голови громад, до яких у мене є багато питань. Тому вкрай не рекомендую займатися протизаконною діяльністю у воєнний час. Краще докласти всіх зусиль для боротьби з окупантом і посилення обороноздатності нашої Одещини. Разом до перемоги! Все буде Україна!